Всім привіт, друзі! Ви на каналі Наталочка. Сьогодні на сніданок хочу приготувати блинчики. Ну, можна ще їх панкейками назвати. Хочу порадувати свого синочка зранку. В общем, для цього нам потрібно одне яйце. Вбиваємо сюди яйце наше. Взбиваємо його. Так, сюди додаємо. Можна 2-4 ложки цукру. Якщо ви полюбляєте не дуже солодке, можете додати 2. Якщо любите солоденьке, можна додати 4. Ну, я додаю 3 ложечки цукру. Гарненько перемішуємо. Сюди додаємо молоко. Гарно змішуємо. Щепотку солі сюди додаємо. Більше не потрібно. Ванільний цукор або сам ванілін можна по бажанню. Хто полюбляє, додаєте. І щепоточку я додаю мускатного горіха. Зараз ось так насипну. Ось так трішки. Ще можна сюди додати корицю. Хто полюбляє смак кориці. Я куштувала з корицею. Дуже навіть непогано. Ну, Максим не полюбляє. Все, де є кориця, тому я не буду додавати корицю. Додаємо сюди 2 столових ложки олії. Без запаху. Беремо муку. Сюди висипаємо 1 чайну ложку розрыхлителя. І разом з мукою просіюємо. Починаємо вмішувати муку. Можна це робити міксером, можна венчиком. Якщо нема у вас розрихлителя, можна додати 1 чайну ложку соди звичайної. Тісто у мене готове. Ось таке воно. Як жидка сметана. Зараз будемо розігрівати сковорідку і будемо випікати. Ось такі пузирики по ньому від розрихлителя з'являються. Сковородочка наша розігрілася. Капає чуть-чуть оліки. Зараз багато я капнула. І розподіляємо її по сковородці. Ось так на серединку наливаємо. Розмір робите такий, який вам хочеться. Якщо більшенький, то більше трошки тіста треба налити. Якщо меншенький, то менше. Стали пузирьочки появляться. Раз появились пузирьочки, значить пора вже переворачувати. Ось наші
блинчики готові. Ось такі вони. Пухенькі. Зараз ми з вами один. Тенький, товстенький, як губка.